Hallo, liebe Zuschauer, ich begrüße Sie herzlich bei Шановні глядачі, вітаємо Tagesordnung. вас на каналі Клягі Мао ТІВІ. Інвестор-мільярдер США Уоррен Баффет є третьою за багатством людиною в світі. Його майно оцінюється в 66 мільярдів доларів. Тепер Уоррен Баффет жертвує 2,8 мільярди доларів в благодійні фонди. 16 липня 2014-го ця новина рознеслася по всьому світу через головні ЗМІ. Ми, канал Клягі Мао ТІВІ, захотіли дізнатися, як ця новина була сприйнята населенням, і перш за все, що представляє собою благодійне пожертвування в 2,8 мільярда доларів. Дорогі глядачі, проведіть і ви сьогодні ввечері це невеличке опитування в сім'ї або в колі друзів. Спитайте також і в дітей. Кля ТІВІ опитало дітей віком від 10 до 17 років. Відповіді виглядають приблизно так. Що ви скажете на те, що третя за багатством людина світу пожертвувала 2,8 мільярди доларів на благодійні цілі? Що значить благодійні? Так, класно. Він, мабуть, дуже хороша людина. Скільки нулів в мільярді? 9. Правильно, 1 мільярд доларів – це 1000 раз по мільйону доларів. Третя за багатством людина світу має 66 мільярдів доларів. Як може одна людина заробити таке велике багатство? Без поняття. Але в будь-якому разі нечесною працею. Так як ніяка людина в цьому світі не зможе коли-небудь так багато працювати. Про що ти думаєш, якщо чуєш, що хтось пожертвував 2,8 мільярди доларів в благодійний фонд? Що з цими грошима має статися на практиці? Зовсім недавно я почула, що майже 3 мільярди людей живуть щодня тільки лише на 2 долари. І що кожного тижня болісно вмирають від голоду більш 200 тисяч дітей. Тому я б сказала, щоб нарешті тепер були нагодовані дуже багато дітей. Або щоб за допомогою цих грошей були побудовані системи водозабезпечення та куплені машини. Просто щоб їм жилося краще. Більша частина цього пожертвування в 2,8 мільярда доларів йде до фонду засновника Microsoft Біла Гейтса. І не в грошовій формі, а у формі акцій інвестиційної холдингової компанії Баффет. Що ти на це скажеш? Я щось не зовсім розумію. Що значить холдингова компанія? Це компанія, яка не виробляє товари сама, але володіє акціями інших компаній і за допомогою цього робить на них вплив або керує. Тепер я розумію ще менше. Що таке акції? Їх що можна їсти? Або щось на зразок того? Так, шановні глядачі, приблизно так закінчиться і ваше опитування. Але також і всім серед нас, хто знає, що таке холдингова компанія та акції, стає ясно, це пожертва в 2,8 мільярди доларів не буде віддана у формі продуктів харчування або води вмираючим людям, а в формі акцій іншим надбагатим мільярдерам. І, звичайно ж, як завжди, без сплати податку. Оскільки більша частина цих 2,8 мільярдів доларів пожертвувана мільярдерові Білу Гейтсу, ми нагадаємо про те, що він робить. У ЗМІ нам розповідається, що він виступає за виховання та охорону здоров'я, а також проти бідності. І тут знову можна подумати, що це якраз таки відповідає уявленням опитаних дітей. Але згідно Маркусу Ланцу, це далеко не так. В одній передачі з Маркусом Ланцем 14 липня 2011 року Білл Гейтс говорив про способи скорочення чисельності населення. Ця передача викликала хвилю обурення проти Білла Гейтса, тому що в очах незліченних глядачів він опустився з позиції добропорядного єврея до рівня надбагатого представника євгеніки. Прихильники євгеніки – це люди, які вітають програми по скороченню чисельності населення і навіть фінансування. Їх. Цитата Білла Гейтса в тій передачі з Маркусом Ланцем про способи скорочення людства. Само по собі це проти здорового глузду, що за допомогою щеплень чисельність населення значно знижується. У 2001 році я в цьому переконався. І тоді в сфері охорони здоров'я ми насамперед стали широкомасштабно просувати вакцину.
Кінець цитати. Отже, Білл Гейтс підтримує організації, що прискорюють скорочення чисельності населення. Але також 4 невеликих фонда отримали частину акцій від подарунка Уоррена Баффета. Ці 4 невеликих фонда не були названі поіменно, що, звичайно, відкриває двері всякого роду здогадкам. Однак в одному можна бути достатньо впевненим. Третя за багатством людина світу, Уоррен Баффет, підтримує стосунки зі своїми друзями-мільярдерами, Рокфеллерами, Ротшильдами, підприємцями ВООЗ і тому подібними. Одним словом, з людьми та організаціями, які прискорюють скорочення чисельності населення, аж до прихованої стерилізації та примусової вакцинації. Прикладом тому є Planned Parenthood, німецьке відгалудження якого називається «Профамілія», організація, що пропагандує аборт, контрацепцію і стерилізацію. Маргарет Сенгер, засновниця Planned Parenthood, була прихильницею євгеніки, яка пропагувала навіть примусову стерилізацію, що переконливо довів з її робіт Олівер Янах. В одній зі своїх книг вона назвала певні групи людей людськими бур'янами, ідіотами, які не заслужили мати дітей. Шановні глядачі, досвід все більше вчить нас, що нам потрібно критично підходити до новин про благодійність, що походить, перш за все, з мейнстрім-ЗМІ. Як у вищеназваному прикладі, не все дійсно корисно лише тому, що фінансувалося пожертвами для так званих благодійних фондів. Поширюючи цей випуск, ви допомагаєте людям знову навчитися самостійно думати і розрізняти. Ми дякуємо вам і за подальші цінні відомості. Доброго вечора.